Хотів би наголосити, Путін не зупинить Україну на нашому шляху до Європейського Союзу. І саме тому таким важливим є забезпечити безпеку України сьогодні, підтримати нас сьогодні, щоб ми всі вистояли і завтра. Це наша спільна боротьба. Нам потрібні санкції, щоб і далі робити Путіна більш слабким, які змусять його заплатити за його катастрофічну поведінку. Безперечно, потрібне відключення від SWIFT. Ця тема стає символом рівним зазначенням з Північним потоком 2. SWIFT – це символ нашої солідарності. Саме такі рішення є гарною допомогою нам. Слід також запровадити блокування російських літаків та кораблів в усіх портах та аеропортах ЄС та НАТО. Нам треба вся ця допомога. Закликаю всіх мужніх та відданих чоловіків допомогти Україні саме сьогодні. Це те, що ви можете зробити з метою підтримки демократії Україні і в усьому світі. Задіюйте свої медіа для сигналів російським громадянам. Саме в цей момент у багатьох містах Росії люди протестують проти Путіна, чого у такий спосіб не ставалося вже багато років. Таким чином ми зможемо зберегти безпеку у нашому світі. Санкції, постачання зброї, за яку хотів би подякувати і Сполученим Штатам за Джевелінс, та Великій Британії за НЛОВ. Отже, санкції, постачання зброї, допомога і увага світу, про це ми, звісно, будемо говорити сьогодні.